Читання з книги пророка Ісаї. Ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим. Як жахалися численні, глядівши на нього, вигляд його не мав нічого людського в собі. Так многота народів буде на нього дивуватись. Царі затулять рота свого. Бо таке побачать, що їм не оповідалось. Довідається про таке, чого не чули. Хто б повірив тому, що ми чули? Кому рамено Господнє об'явилось? Він, мов той паєм, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було у ньому ні виду, ні краси. Ми бачили його. Ні вигляду принадного не було у ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього, його мордовано, та він упокорявся. І не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заліз ведуть його. Немов німе вівця перед обстрігачами, не відкривав він уст. Насильно, скорим судом його вхопило. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живих і що за гріхи народу свого його побито аж до смерті? Гріб йому призначили разом з безбожними, і злочинцями його могила, хоч він і не вчинив насильства, і не було обману в устах у нього. Та Господь схотів придавити його страждання. Якщо він принесе своє життя в покуту, то узрить потомство. Житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів у душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхнє беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому, як пай, при многих. Він сильними буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу. І був зачислений до лиходіїв, коли він узяв на себе гріхи багатьох, і за грішників заступався. Це є Слово Боже. Богу подяка. Руки Твої, Боже, дух мій віддаю я. Руки Твої, Боже, прибігаю, не дай мені осоромитися повіки. У Твоїй справедливості визволь мене, в руки Твої віддаю я духа мого. Ти визволив мене, Господи, вірний Боже. В руки Твої, Боже, я став сміховиськом усім моїм противникам і ганьбою моїм сусідам, страховищем моїм знайомим. Хто мене бачить на дворі, втікає від мене. В руки Твої, Боже, дух мій віддаю я. А я на Тебе, Господи, впливаю, кажу, Ти єси Бог мій, в руках у Тебе моя доля. Ви
врятуй мене з руки ворогів, нападників моїх. Спаси мене в твоїм милосерді, сміло і нехай ваше серце буде одважне, ви всі, що вбиваєте на Господа. Читання з Нового Завіту показує нам Христа, єдиного і найвищого архієрея, який приніс спасіння всім, хто увірував в нього. Христос є посередником між Отцем і нами, тому з довірою наближаємось до трону благодаті. Сьогодні цим троном для нас є переможний Хрест. Читання з послання до євреїв. Брати, маючи великого первосвященника, який прийшов в небеса Ісуса, Божого Сина, тримаємося визнання. А чи маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміло до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Христос за днів своєї плоті з великим риданням і слізьми заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя, хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що страждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Слово Боже! Зараз послухаємо, а точніше переживемо страсті Господа нашого Ісуса Христа від святого Йоанна. Головна думка читання – це слова відповіді Ісуса на запитання Пілата, чи він є царем юдейським. Прокуратор не розуміє слів Спасителя, а ми, прислухаючись та вдивляючись у стомленого і засудженого Ісуса, маємо відповісти собі на запитання. Чи насправді віруємо в панування Христа над Всесвітом? Від цієї відповіді залежить сенс нашого життя і наша майбутня доля. Слава Тобі, Царю Вічному! Христос став сухнярем аж до смерті, смерті ж хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Слава Тобі, Царю Страсті Господа нашого Ісуса Христа від святого Йоанна. З того часу Ісус своїми учнями перейшов на другий бік потоку Кедрону, де був сад,
до якого війшов він та його учні. Знав же це місце Юда, зрадник його, бо часто Ісус збирався там своїми учнями. Тож Юда, взявши загін воїнів і слуг первосвящеників та фарисеїв, прийшов туди із смолоскипами, світильниками та зброєю. Ісус, знаючи все, що мало з ним статись, вийшов і каже їм: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «То я є». Стояв з ними Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «То я є», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх: «Кого шукаєте?» Вони ж сказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я ж сказав вам, що це я. Тож якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай йдуть». Щоб ісповнилось те слово, яке він сказав: «З тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них». Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ім'я ж того слуги – Малх. Та Ісус сказав Петрові: «Сховай меча в піхви. Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Тоді загін воїнів тесяцькі і слуги юдеїв схопили Ісуса і зв'язали його, та повели спочатку до Анни. Він же був тестем Каяфи, який був того року первосвящеником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. А за Ісусом йшов слідом Симон Петро та ще один учень. Цей же учень був знайомий первосвященникові, тож він і увійшов разом з Ісусом до подвір'я первосвященника. А Петро стояв біля дверей ззовні. Тоді війшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав одвірній і провів Петра. А служниця одвірна і каже Петрові: «Чи і не ти з учнів цього чоловіка?» Той відповів: «Я ні». Стояли ж також раби і слуги, які розпалили вогнище, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А первосвященик запитав Ісуса про його учнів та про його вчення. Ісус відповів йому: «Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагозі і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив». Коли він це сказав, то один з присутніх слуг завдав удару по щиці, промовивши: «Оце так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус йому відповів: «Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?» Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його: «А чи і не ти з його учнів?» Він заперечив і сказав: «Я ні». Один із слуг первосвященика, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже: «Чи не тебе я бачив з ним у саду?» Тоді знову Петро відрікся і враз заспівав півень. А Ісуса повели до Каяфи у приторії. Був же ранок, і вони не війшли до приторію, щоб не опоганитись, але щоб могли їсти Пасху. Тоді Пилат вийшов до них назовні і каже: «Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?» Вони йому відповідь сказали: «Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі». Тоді Пилат їм сказав: «Візьміть його ви і судіть його за вашим законом». Сказали йому юдеї: «Нам не можна нікого страчувати».
щоб сповнилось Ісусове слово, яке Він сказав, зазнаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов в преторій, покликав Ісуса і запитав Його: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Каже йому Пилат: «А що таке істина?» І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і сказав їм: «Жодної провини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв?» Тоді вони знову закричали, вигукуючи: «Не його, а Варнаву!» Варнава ж був розбійником. Тоді Пилат узяв Ісуса і відшмагав бичем, а воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову і обгорнули його багряним одягом. Вони підходили до нього і казали: «Радій, царю юдеїв!» І били його по щоках, і Пилат знову вийшов назовні і сказав їм: «Ось виводжу його вам назовні, щоб ви знали, що жодної провини я не знаходжу в ньому». Вийшов Ісус назовні, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг, і Пилат каже їм: «Оце людина!» Та коли побачили його первосвященники і слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни!» Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо кожен сином сам себе вчинив». Тож коли Пилат почув це слово, то, що було більше, злякався. Ще раз зайшов у преторій та й каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус же не дав йому відповіді, тоді каже йому Пилат: «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Тож, почувши ці слова, Пилат вивів Ісуса назовні, сів на місце судді, що зветься Літострос, єврейською мовою Габатта. Була ж п'ятниця, день приготування перед Паскою, близько 6-ї години, і він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зачинали галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя має розіп'яти?» Первосвященики відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм, щоб був розіп'ятий. Тож взяли Ісуса, і несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розп'яли його і з ним двох інших, з одного та другого боку, а Ісуса посередині. Пилат же зробив напис і помістив на хресті, а було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв».
Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-латинськи і по-грецьки. Тоді юдейські первосвященики говорили Пилатові: «Не пиши, цар юдеїв», але він сказав: «Я цар юдеїв». Пилат відповів: «Що я написав, те написав». А вони, розп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на 4 частини. Кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не з кусків шитий, а цільно з гори тканий. Тож сказали один одному: «Не роздираймо його, а киньмо жереб на нього, кому припаде». Це, щоб збулося писання, яке говорить: «Розділили мій одяг між собою, і за мою одежу кидали жереб». Воїни так і зробили. А біля Ісусового Христа стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалена. І побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого він любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже звершилось, каже Ісус, аби довершилось Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Отже, наструмивши на тростину губку, намужену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося». І, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, і не стали перебивати йому голіно. Але один з воїнів списом приколов йому бік, і тут же витекла кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. І він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили. Бо сталося це, або збулося писання: кістка його не буде поламана. І знову ж, у іншому місці писання говориться: будуть дивитись на того, кого прокололи. Після цього Йосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, із-за страху перед юдеями, попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Тож прийшов і забрав його тіло. Прибув також Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алої близько 100 мірок. Отже, вони взяли тіло Ісуса і обгорнули його з полотна з пахощами, згідно з звичаєм поховання в юдеїв.
А на тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тож тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, день приготування, бо гробниця була близько. Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе. Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Сучасні наші отці священники, шановні браття-семінаристи, клірики, сестри, монахині, дорогі в Христі, браті і сестри, улюблені Божі діти. Сьогодні наш погляд звертаємо на хрест, або навіть вірніше скажемо на Ісуса Христа, знятого з Христа вже. Дуже так, можна сказати, тематично виглядає і каплиця наша, котру ми привикли бачити з розп'ятим Ісусом Христом. І бачимо, що на цьому хресті якби забракло Ісуса. Є це місце для нас, але є це теж місце, на якому був Ісус Христос. І може повернутися тільки вже як воскреслий. Насамперед, що можемо сказати, приготовлюючись до Воскресіння Господнього, до того, щоб пережити Пасху Ісусову і нашу, хочемо насамперед справді бути готовими на цей момент, коли Ісус прийде, щоб подарувати нам вічне життя. Знаємо, що для того ми робимо. Ми молимось, беремо участь в тих літургіях, в сповідях. Теж сьогодні маємо такий момент і добру нагоду, щоб посповідатись, власне, навіть під час літургії Христа, тому що святе причастя сьогодні можна отримати тільки під час літургії. Тому будемо старатись, щоб всі ми посповідались до цього моменту. І хочемо сьогодні якось так, принаймні, в моїй думці, таких три аспекти показати, в яких справді хрест є для нас дуже важливий. Може так трошки це буде візуально, але вже бачите, на вікторі браття приготовили такі предмети, елементи, які хочемо використати на проповіді. Дуже коротко і ясно. Перший з них – це момент раю. Все розпочинається з того, що Господь Бог сотворив небо і землю. Сотворив рай і захотів, щоб людина, котра появиться на цьому світі, людина, котрій Бог дасть життя, прийшла вже до готового дому, до дому Отця, який називається рай Едем. І правду кажучи, користаю зараз цей приклад з проповіді, з науки нашого отця Романа, який, проповідуючи, колись порівняв власне рай до ситуації людини. І так, власне, візуально, наскільки мені вдасться це пригадати все до точності, хотів би ще раз вам це пригадати. Не то, щоб пояснити, але пригадати. В раю так насправді було два дерева. Ми це читаємо в Біблії. Одно з них – це дерево життя. Може так на свічках це покажемо. Воно ж було посередині раю. Бог сотворив його, і це було дерево життя. Це було джерело життя. І ми знаємо, що воно було однозначне. Тобто є джерело, ніхто навіть собі не думає, що йдучи до криниці, ми залишимось справді. Це нормальна річ. Йдучи до джерела, ми вертаємось без справи. Якщо дерево життя, це однозначно тільки життя. І Бог сказав людям, Адаму і Єві, що є інше дерево. Інше дерево, яке було недалеко від цього дерева. Оці церкви говорять, що воно було настільки близько, що їхні корони, вершки доторкались до себе. Але це дерево не було в центрі. На другій свічці, скажемо, це було дерево пізнання добра і зла. Це був закон, правило. І коли приходить спокуса, коли приходить диявол до людини, починає розмовляти з людиною. І запитують, чи Бог вам заборонив їсти з усіх дерев, які є?
І людина вже під впливом цього переживання, під впливом того, що вже диявол наговорив їй, каже, що Бог нам запретив їсти з дерева, яке є в центрі раю. І це була перша помилка. В центрі раю було дерево життя. Людина вже настільки подивилася в сторону гріха, настільки вже боялася торкнутися цього гріха, що центральною думкою людини був тільки гріх. Це так, якби ми порівняли вагу Терези. На одній стороні добро, на другій зло. І одна людина все робить, щоб на цю сторону добра ладувати багаж, і щоб він перевищив. А друга людина боїться, щоб часом пилинка не впала на цю ліву сторону. І старається все робити, витирає, пилюку стирає, але з правої сторони нічого немає. Немає жодного багажа, нічого не поставила. Зайнята тільки тим, щоб борони Боже не зробити погане. Єва відповідає, нам Бог запретив їсти з дерева, яке є в центрі, і показує на це дерево добра і зла, розпізнання. Забула, що є дерево життя. Попутала свій центр. Немає цієї точки відношення. Не було вже в ній джерела, яке дає тільки життя. Тому що це дерево друге було сумнівне. Можна було потрапити, можна ні. Це ходити по каньку, по дахові. Не знаєш, в яку сторону впадеш. І що, власне, пізніше робить Ісус Христос? Є цих два дерева. Ісус вмирає теж на дереві Христа. Можемо хрест поставити посередині. І знаємо, що біля Ісуса було теж два хрести, на яких висіли розбійники. І ми називаємо добрий розбійник і поганий розбійник. Тобто той, котрий покаявся, і який отримав святість і життя вічне, бо сам Ісус його вже виніс до слави святості. Сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Це навіть не Петро, не Папа Римський. Ісус перший зробив канонізацію. І другий, який нарікав, який не міг простити собі людям і Богові, церква каже, є великий знак запитання. Всі ми думаємо, що він пішов на покарання, але не знаємо, Бог є милосердний. Для нас, то, що ми чуємо, бачимо, читаємо в Святому Писанні, є великий знак запитання, що стає людиною, але немає питань до другої людини. Сьогодні будеш зі мною в раю. Де є наш центр? Сьогодні Бог хоче, щоб цим деревом життя був хрест. І користуючись тепер, кохані, з такого другого аспекту, іншого прикладу, хочу, щоб ми ще раз собі, думаючи про хрест, могли зацитувати одного нашого отця, отця Олександра, який мав теж тут реколекції, який працює в Ружні, Олександр Кошлак. Він колись на проповіді дуже просто пояснив людям значення Христа. Каже, на початку християни взагалі Христа не вживали, тому що це для них було болюче. На Христі вмер Ісус Христос. Вони малювали рибу на своїх домах, на храмах, на місцях збору, де приходили на ламання хліба, на літургію. Пізніше цей хрест набрав вже такого культу, люди вже прийшли роки, час прийшов, і люди зрозуміли, що не хрест спасає, але Ісус освятив хрест, і цей хрест пригадує нам Ісуса Христа, Його страждання, муку, смерть і воскресіння. І так, як кожна фотографія, я не знаю, дитини, коханої особи, пригадує нам когось, хто є на цій фотографії, але не є цінна бумажка. Хоча ми бережемо її, не кидаємо, де попало. І тому християни теж звернулись до Христа, і хрест став однозначною думкою для всіх людей, які навіть не є християнами. Якщо хрест був на якомусь домі, всі казали, тут живуть люди віруючі. Якщо хрест був на храмі, всі казали, тут християнський храм. Якщо хрест був на гробі по якомусь, на могилі, всі казали, тут похоронені християни. Якщо хрест був на початку села чи міста, всі казали, тут живуть християни. Одна думка, не двозначна. І проходить теж час, і ми сьогодні, люди віруючи, навіть дуже віруючи, правда, тому що користаємо таїнств, часто є на службі Божій. І сьогодні кожен з нас, і я скажу, я особисто теж багаторазово потрапляв в таку ситуацію, де десь проходячи біля храму, чи проїжджаючи біля храму,
дивився на хрест і думав, це православний храм чи католицький, протестантський чи якийсь інший. І сьогодні, так насправді, на жаль, хрест є знаком розділу. Сьогодні ми дивимося на хрест, чи він є з перемичкою, чи немає. Чи це католики, чи православні. Замість того, щоб хрест єдночив нас, замість того, щоб в Христі ми побачили щось одне, побачили, що християни – це люди, яких полюбив Ісус Христос, ми починаємо розділяти. Або запитуємо, а ви не знаєте, які тут християни? Наприклад, когось, яка це церква, не підскажете? Сьогодні, на жаль, хрест люди зробили знаком розділу. І дуже важливо, щоб ми знову повернули цей символ, це значення хреста, який єднає. Один Голгофський хрест. Один. Їх було дуже багато хрестів. В той час людей казнили на хрестах. Не можна було перелічити, скільки їх було. Але є один, який є животворящий. І коли свята Єлена знайшла хрест, хотіли перевірити, чи він є справді Ісусовий, бо знайшли три хреста. І, власне, в цій місцевості була хвора людина на важку хворобу, вмираючу. І принесли цей хрест і сказали, якщо вона оздоровиться, це буде хрест Ісуса Христа. Ніхто не досліджував. Ніхто не може науково сказати точно на цьому хресті вмер Ісус. Мало того, сьогодні по малесечких кусочках цей хрест розійшовся по цьому світі, як реліквії, як мощі. І сьогодні цей хрест знову є. Він не є якась візія, якась фантазія. Він є реальний хрест, духовний, містеологічний такий, містичний хрест, який вказує нам на Ісуса Христа. Тому що Ісус теж при Святому Причасті розходиться по всіх людях по цілому світі. І хрест так насправді є для нас сьогодні, є молитвою, є терпінням. Дуже часто люди кажуть, в мене є хрест в житті. Але хрест для християнина – це теж є прощення. І це є найважливіше, що може означати. Чим людина, християнин, відрізняється від інших релігій, наприклад, там, ісламу, буддізму і так далі? Ми скажемо, може, то, що багато грошей жертвуємо, чи часу, чи багато молимось. Насправді є релігії, які більше за нас моляться. Християнин – це людина, яка відрізняється від інших тим, що вміє пробачити, що вміє любити. І це є християнин. І так на кінці дозволю собі теж вас прошу ще про терплячку, користуючись цього, що теж і мама сьогодні моя з нами. Хочу з її життя один маленький нюанс сказати, який нам покаже теж значення хреста. Коли мені було півроку, 5 місяців, мами зробили операцію на апендицит. Операція була складна, тому що вже зарані на роботі, на цигарному заводі, на фабриці сталося, що цей апендицит лопнув. Привезли в лікарню, потрібно було швидко робити операцію. І пізніше, коли після операції стан не поправлявся, знову лікарі постановили зробити другий раз операцію. Приїхав якийсь там лікар важливий, професор. І коли зробив операцію, відкрили, скажімо, тіло, і дивна річ, побачили операційні ножиці всередині в тілі мами. Не знаю, чи хтось, вибачте, на п'яну голову цю операцію робив, чи як. Потрібно було рятувати життя. Коли після операції мама виходила з наркозу, лікар, дивлячись на часи, говорив, тримаючи таку голку в руках, каже, я буду пробувати її розбуджувати цією голкою. Якщо вона в цій останній минуті не проснеться, я поїду додому, нічого не можу зробити. І коли всі чекали на цей момент, коли ця минута, хвилина доходила, заворушилась рука мами. Він каже, вона буде жити. Він поїхав в область, в Хмельницький. І пізніше, коли мама прийшла до себе, лікар каже, ви повинні засудити цього лікаря, який робив операцію переді мною. Я буду перший свідок. Такі люди не повинні працювати в лікарні. І мамина сестра тітя Галя каже, я спитаю нашу маму. Спитаю, що скаже бабця Адера. І пішли, запитали, а бабця каже, що
Януся подивилася на світ очима, Бог дарував їй життя, то хай Бог їх судить. Знаєте, я сьогодні думаю, скільки разів ми чуємо про те, що щось в лікарні не вдалося. Але не то, що не вдалося, тільки хтось спеціально зробив, щоб не вдалося. І люди працюють, і не можна нічого їм зробити. Не знаю, чи це є християнський дух чи ні, але на людську логіку такі люди не можуть працювати в таких працях, в таких обов'язках. Але що я хотів теж для себе взяти? Прощення для когось може бути Христом. Це і правда. Не раз дуже важко якомусь пробачити. Але якщо ми обернемо з другої сторони цей хрест і скажемо, що хрест є прощення, то так люди кажуть, постав на ньому хрест. Це не то, що кінець з ним, але поблагослови його, тому що священник під кінець літургії благословляє Христом. І це є благословення. Ми зараз будемо мали адорацію Христа. Хотів би вас, кохані, запросити до того, щоб ви насправді подумали, який є хрест вашого життя, що ви називаєте Христом. Трудно назвати, знаєте, гріх Христом. Але хрест допомагає вийти навіть з гріха. Що є моїм Христом сьогодні? І що є благословення для мене сьогодні в моєму житті? І просимо, щоб цей хрест завжди був присутній в нашому житті, бо він є присутній. Батьки, тато, мама благословляють дітей хрестиком на чолі, священник хрестить дитину знаком Христа, пробачає нам гріхи Христом, благословляє молоде подружжя. І так ціле життя аж до цього моменту, коли провадить нас на кладовище, щоб ми могли воскреснути з Ісусом. Цей хрест є присутній з нами все життя і після смерті. І цей хрест хочемо дарувати і просити Бога, щоб нам не забракло любові, яка йде через цей хрест в небо. Тому що це ключ до неба, це і кладка, мост, по якому ми йдемо до неба. Тому теж просимо, щоб наша людська звичайна любов, яка тут на землі починається до Бога і ближніх, могла мати своє завершення в небі. Амінь. Зараз на закінчення літургії слова настане Вселенська молитва, тобто наші спільні молитви і благання. Після співу кожної інтенції буде хвилина тиші. Тоді кожен матиме можливість зосередитись над змістом і вагою цієї інтенції та щиро попросити Бога про її виконання. Після хвилини тиші священник об'єднає всі молитви вірних спеціальним проханням. Кожне амінь має бути свідомим з'єднанням і власним підтвердженням. Молімося, возлюблені, за святу Божу Церкву. Нехай наш Бог і Господь обдарує її миром та єдністю і оберігає по усій землі, а нам дозволить вести життя тихе та спокійне. На славу Бога Отця Всемогутнього. Всемогутній вічний Боже, Ти в Христові
явив свою славу усім народам, оберігай діло Твого милосердя, щоби Твоя церква розпорошена по всьому світу, з непорушною вірою сповідувала Твоє ім'я через Христа Господа нашого. Молімося за святіше Отця Папу Римського Франциска. Нехай наш Бог і Господь, котрий вибрав його для єпископського стану, береже його у здоров'ї та безпеці для своєї святої церкви, щоб він керував святим Божим народом. Всемогутній вічний Боже, Твоя мудрість усім керує. Вислухай милостиво молитви у своїй доброті. Оберігай вибраного для нас Папу, щоби християнський народ, який від Тебе отримує керівників, під головуванням Верховного Пастиря зростав у заслугах своєї віри, через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Молімося за нашого єпископа Петра, за всіх єпископів, пресвітерів, діяконів церкви та за весь люд вірний. Всемогутній вічний Боже, Твій Дух освячує усе тіло церкви і нею керує, вислухай наші смиренні молитви за Твоїх служителів, щоби завдяки Твоїй благодаті вони в усьому вірно виконували своє служіння через Христа Господа Бога нашого. Молімося за наших катехуменів, нехай наш Бог і Господь відкриє їхні серця та брами свого милосердя, щоб, отримавши відпущення усі гріхів у купелі відродження, вони віднайшли себе в Ісусі Христі, Господі нашому. Всемогутній вічний Боже, Ти безустанно збагачуєш свою церкву новим потомством, примнож віру та розуміння наших катехуменів, щоби вони відроджені у джерелі святого хрещення, були зараховані до числа Твоїх усиновлених дітей, через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Молімося за усіх братів, віруючих у Христа, щоб їх, котрі чинять істину, наш Бог і Господь благословив згуртувати і зберегти у своїй єдиній церкві. Всемогутній вічний Боже, Ти збираєш розпорошених, а зібраних зберігаєш у єдності.
Поглянь милостиво на паству Твого Сина і вчини, щоб усі освячені одним хрещенням об'єдналися в істині віри та братній любові через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Молімося за юдеїв, щоб їм, до котрих найперше промовив Господь Бог наш, Він допоміг зростати в любові свого імені та вірності свого союзу. Всемогутній вічний Боже, Ти дав свої обітниці Авраамові та його нащадкам. Вислухай ласкаво молитви своєї церкви, щоби першообраний народ міг осягнути повноту відкуплення через Христа Господа Бога нашого. Молімося за тих, хто не вірить у Христа, щоб і вони, осяяні світлом Святого Духа, змогли стати на дорогу спасіння. Всемогутній вічний Боже, вчини, щоби невіруючи у Христа, керуючись перед Твоїм обличчям, щирим сумлінням знайшли істину, і щоби ми зростанням у взаємній любові та повнішою участю в тайні Твого життя стали в світі досконалими свідками Твоєї любові через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Молімося за тих, хто не знає Бога, щоб вони зі щирим серцем, слідуючи за тим, що праведне, так змогли дійти до самого Бога. Всемогутній вічний Боже, Ти сотворив усіх людей, щоби вони завжди з великим прагненням Тебе шукали, а знаходячи Тебе осягнули мир, вчини милостиво, щоби усі, незважаючи на перешкоди та небезпеки, змогли побачити знамення Твоєї доброти та свідчення добрих вчинків, віруючих в Тебе, і з радістю визнали віру в Тебе, єдиного істинного Бога і нашого роду Отця, через Христа Господа Бога нашого. Молімося за всіх правителів держави, щоб Бог і Господь наш керував їхніми помислами і серцями, згідно зі своєю волею, щоб усі жили в істинній свободі та мирі. Всемогутній вічний Боже, у Твоїй руці людські серця і права всіх народів. Поглянь милостиво на тих, хто керує нами, щоби по Твоїй доброті в усьому світі запанували процвітання народів, істинний мир та свобода релігії через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Молі.
молімося во слюбленні до всемогутнього Бога Отця, щоб Він очистив світ від усіх помилок, відвернув хвороби, усунув голод, відчинив в'язниці, розірвав кайдани, дарував мандрівникам безпеку, паломникам повернення, хворим здоров'я, а помираючим спасіння. Всемогутній вічний Боже, розраду засмучених та силу стражденних, вислухай молитви тих, хто в будь-якій скруті звертається до Тебе, щоби усі могли радіти, що у своїх потребах зазнали Твого милосердя через Христа Господа Бога нашого. Закінчилась перша частина сьогоднішніх обрядів «Літургія Слова». За хвилину буде внесено закритий хрест, знак спасіння і дорогу до вічного життя. Священник, відкриваючи хрест, тричі співатиме «Ось дерево Христа». У відповідь ми кожного разу ставатимемо на коліна і відповідатимемо «Прийдіть, поклонімось». Висловлюючи Христу вдячність за наше спасіння. Важливо, щоб під час поклоніння Христу ти мав перед своїми очами також і той хрест, який носиш. Не той, що на шиї, але той, який носиш в серці. Може, це хвороба, може, якась невдача, може, хтось з близьких, з яким не можеш порозумітися. Не забувай, що хрест Ісуса веде до воскресіння. Ось дерево Христа, на якому зависло спасіння світу. Дерево Христа, на якому повисло спасіння світу. Христа, на якому повисло спасіння світу. Прийди, Бог, Бог, Бог.
зараз. Thank you.
Від Христа свята літургія провалить нас до причастя тіла і
крові Спасителя. Це показує нам, що між хрестою і смертю і Євхаристією існує тісний зв'язок. Ми завжди беремо участь в Євхаристійній вечері Агненця завдяки його розп'яттю. Так і сьогодні Христос зміцнює нас своїм тілом. Приготуємося прийняти його, звертаючись спільно до нашого Отця в небі. Спасенними заповідями навчені і божественною настановою натхнення усмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, безпечні до всякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Посягнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блаженні, котрі є запрошені на вечерю Агнця. Господи, я не достойний, що ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Після модлітви монстранція. Добре.
молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти благословенною смертю та воскресінням Христовим обдарував нас новим життям, збережи в нас плоди свого милосердя і вчини, щоб ми, беручи участь в цій тайні, завдяки ній завжди жили у поклонінні Тобі через Христа Господа нашого. Урочисті процесії найсвятіше таїнство буде перенесено до Господньої гробниці. Там відбудеться чування, якому ще раз, розмірковуючи про велич Божої любові, ми будемо дякувати за те, що дав нам Ісус через свою хресту смерть. В першу чергу зосереджуємося на святішому таїнстві. Господня гробниця сповнена справжньої присутності Христа. Це ще на хвилиночку тільки зараз. Дорогі мої, так як я казав, вже завтра о 24.00 переживаємо нічну святослужбу, яка буде тривати десь приблизно до п'ятої, до п'ятої, бо ви знаєте, що часи трохи переводяться і так далі, то у нас там буде. До речі, пригадую, що у нас буде на годину вперед, тобто служба, на службу по-старому треба на 10 пити, якщо хтось буде приходити в неділю. Тобто годину менше спимо, так? В такий спосіб виходить. На годину вперед, а ми будемо всі на літургії до 3.30, по-моєму, там, скільки там? О 3.00, по-моєму, 20 або 30 переводимо часи, так що переведемо все разом, то буде на літургії. Дорогі мої, при виході поставимо кошик, бо забули, ми там біля Христа завжди збирається. Бо сьогодні є збір коштів на утримання гробу Господнього в Єрусалимі. Так, згідно такої традиції, раз в рік. Тому, якщо хтось буде бажати, Славік там буде стояти з кошиком. Вже стоїть, да? Ну, то йому там щось там киньте. А зараз буде виставлення в конференції, і це буде наш також гроб Господній. Всі стоїмо на коліна. Господи Ісусе Христе, наше воскресіння і життя, воздвигни нас із гробу гріху, навідай та наповни духовною силою, чини, щоб ми зміцнені вірою, надією та любов'ю, могли зі всіма святими осягнути велич Твоєї любові. Ти нас так возлюби, що заради нас прийняв хресну смерть, щоби жодна людина, яка вірує в Тебе, не загинула, але мала вічне життя, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Господи, нехай щедрість благословення зійде на Твій народ, котрий вшановує спомин смерті Твого Сина і надіється на своє воскресіння. Відпусти йому провини, уділи розради, укріпи його у святій вірі та забезпеч йому вічне спасіння через Христа Господа нашого. Амінь. Дивним даром і скуплення.
Декілька днів назад Ісусе, тебе приймали як царя, вітали тебе, а сьогодні, Господи, осудили, розіп'яли і вбили. Ісусе, так часто в нашому житті трапляється. Сьогодні я радію тобою, Господи, що ти є зі мною. А завтра, Господи, забуваю і починаю своїми гріхами розпинати тебе. Пробач мені, Ісусе, за те, що мій гріх розп'яв тебе. За те, що я такий слабкий. За те, що, Господи, не можу без тебе нічого. Ти помер за мене, бо полюбив до остатку, більш себе, більш свого життя. Ісусе, ти полюбив мене, бо знаєш, що без тебе я нічого не вартий і нічого не зможу. Твоє милосердя, Господи, величне, воно не має меж. Твоя любов, Господи, до мене така велика, що ти заради неї зійшов на хрест. Ісус, твоя кров умила всі наші гріхи. Тож, Господи, пробач нас за наші непостійності, за наші занедбування, за те, що так часто, Господи, йдемо шляхами, які самі собі вибрали. За те, що, Господи, занедбуючи Твою дорогу, Твої веління, Господи, ми йдемо самі по собі в цьому житті. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на які перешкоди, на інших людей, ми переходимо через це все, Господи, в своїй гордині, амбіціях, йдемо далі, думаючи, що так воно і потрібно. Але, Господи, ти на своєму хресті доказав інше. Ти показав, що насправді повинно бути милосердя, повинно бути любов. І це найголовніше. Господи, віддаю тобі всі свої гріхи, бо сам не можу з ними впоратися. Лише падаю, порпаюся в них, Господи, і не можу дати ніякої ради. Господи, пробач мені. О, істина, та Бог возлюбив світ, що сина єдиного дав, що Yeah.
Що я можу дати взамін цю таку велику благодать від Тебе за те, що Ти помер за мене, Господи, за перебування з Тобою, можливість бути з Тобою в небі, Господи, що я можу дати за це? Нічого, Господи, Тобі не потрібно. Нічого тілесного, нічого матеріального. Воно Тобі не треба, Господи. Я є такий, як є, Господи. Тож, прийми від мене все те, що є в мені всередині. Віддаю Тобі всі свої страхи, Ісусе. Віддаю Тобі всі свої переживання. Віддаю Тобі всі мої негаразди, мій хрест, Господи. Допоможи його нести. Він такий маленький, але він є, Господи. Не буду втримувати в собі нічого, бо хочу осягнути Тебе. Ти обіцяв, що Ти воскреснеш, Господи, воскреснеш життя вічне. Господи, і я маю цю надію, і хочу вірити в це, Господи. Допоможи моєму невірству. Ісусе, Ти забрав мій гріх. Я не буду вже боятися, бо Ти поруч, Ти завжди зі мною, Господи. І також я не хочу, Господи, робити Тобі боляче, не хочу грішити. Допоможи мені, Господи, жити так, як цього хочеш Ти, щоб Твоя воля, Ісусе, стала моєю волею. Щоб Твої дороги і шляхи, Ісусе, стали моїми шляхами. Щоб я ревно, Ісусе, жив для Тебе, не дивлячись ні на які перешкоди, не дивлячись ні на які негаразди в моєму житті, за те, що, може, мене не заважають за мою віру, за те, що мене вимовляють, бо він такий, він не такий, як інший. Ісусе, допоможи мені пронести хрест мого життя, дай сили до цього. Хочу перебувати з Тобою, мій Господи, але не маю сил. Прошу їх у Тебе. Допоможи мені, Ісусе, знести тягар мого життя. Допоможи мені, Ісусе. Номер 20. Adoramus te, Christe, benedictimus tibi, liber procentum, redemis mundum, liber procentum, redemis умила весь вселенський гріх.
нас немає меж. Твоя любов така велика, Господи. А я такий маленький. Ісусе, віддаюся тобі. Бо знаю, ти саме найкраще. Ти є те, що потрібно для мене. Господи, хоч я такий простий, хоч слабкий, немощний, але ти не залишаєш мене сам на сам з моїми проблемами. Ти приходиш, Ісусе, рятуєш. Ти кожен раз воскресаєш в моєму житті. Вмираєш і воскресаєш. Я або приймаю тебе, а на наступний день знову забуваю, Господи. Ісусе, дай мені сили ніколи не забувати, ніколи не відріктися від тебе. Щоб не сталося в моєму житті, Господи, щоб я вірно і ревно визнавав тебе. Щоб, Господи, все моє життя, яке лишилося ще, Господи, я віддав тобі. Бо знайшов те, що саме найкраще для мене. Ісусе, дякую тобі за твою смерть.